хотів би озвучити чітко позицію і свою, і можу сказати позицію тих людей, які працюють разом зі мною в обласній державній адміністрації, ну, з того питання, яке мусується вже у засобах масової інформації декілька місяців. На мій погляд, та ситуація, яка склалася по меморіалу загиблим героям, вона виникла внаслідок того, що є певна неузгодженість дій між міською владою, між фондом і між громадськими організаціями, які опікуються долею родин загиблих учасників АТО. Мені було дуже неприємно, коли на круглому столі була фактично виникла ситуація, в якій ми почули чвари між родинами загиблих. І я вважаю, що те, що це все може призвести до розбурхування ситуації в нашій області, в прикордонній області, воно взагалі, з моєї точки зору, є неприпустимим. Але, побачивши таку, скажімо, дуже непросту емоційну розмову, все-таки я побачив там конструктив. Тому що і забудовник Сумбуд, і громадський фонд Суми, і представник міської влади, зокрема Володимир Володимирович Войтенко, перший заступник міського голови, пообіцяли, що до 20 серпня, але слава Богу, буде повністю облаштовано. Питання знову виникло по назві. Це Алея Слави чи це Меморіал Героїв? Тому що дійсно, якщо ми говоримо про місце розташування, то я погоджуюсь з цією позицією, що меморіал має бути окремо. Одне питання – це облаштування алеї на міському цвинтарі, де поховані наші герої. Але дійсно цвинтар – це місце для того, щоб шанувати пам'ять, а не для проведення якихось заходів. Тому, на мій погляд, є актуальним питання для того, щоб все-таки створити окремий меморіал. І меморіал, на мій погляд, слід зробити меморіал слави борців за Україну. Ми готуємо на ім'я міського голови клопотання про створення такого меморіалу. Там має бути місце, де вшановується пам'ять загиблих, усіх загиблих за Україну, починаючи з часів козацької доби, революції, визвольних змагань 17-21 років, ветеранів Другої світової, і аж до Героїв Небесної Сотні і бійців, які загинули в зоні АТО. Всіх, хто боровся за незалежність, всіх, хто боровся за Україну. Ми бачимо, як це робиться в інших країнах, там ті ж Сполучені Штати Америки, Вашингтон в окрузі Колумбія, столиця Сполучених Штатів, де є Арлінгтонський цвинтар, де поховані воїни Сполучених Штатів, які воювали за незалежність, які брали участь у світових воїнах, а меморіали розташовані окремо. Тому вважаю також, що не треба топтатися на могилах загиблих і створити меморіал. Можливо, це буде територія біля молодіжного центру «Романтика». Знову ж таки, думаю, місце там гарне. Але це, знову ж таки, визначатися треба міській владі. Міська влада має
зробити дуже прості конкретні кроки, це визначитися з місцем, оголосити конкурс, замовити проєктно-кошторисну документацію, виділити на це кошти. Якби цим шляхом пішли по алеї героїв, я думаю, що такої ситуації взагалі не виникло. Я думаю, що коштів в міському бюджеті достатньо. Я думаю, громадськість, сподіваюся, підтримає таку нашу ініціативу, тому що це наша спільна пам'ять і відповідна спільна відповідальність перед і живими, і перед загиблими увічнити героїв, створити меморіал, куди не лише приходили мешканці міста Суми, де ми дітей наших вчили нашій історії. І те було б не соромно запросити наших гостей, які приїжджають до нашого міста, в тому числі офіційні делегації. Я хотів би підкреслити, що я не жартував, коли сказав, що якщо до 20 серпня ця ситуація не буде врегульована, то винуваті в тому, що так сталося, будуть покарані. Я буду застосовувати всі законні засоби впливу на те, щоб ті, хто обманув людей, принизив гідність родин учасників антитерористичної операції, вони понесли за це покарання. Ситуація з будівництвом Алеї Героїв, вона є зараз на контролі в обласній прокуратурі, зокрема конкретно у прокурора області Віталія Анатолійовича Матвійчука, і вона буде там перебувати на контролі і далі. І я на кожному засіданні Ради оборони, які у нас відбуваються по понеділках, буду представника прокуратури, особисто обласного прокурора, бо у його заступника, хто там буде присутній, запитувати про хід розгляду цієї справи. Тому сподіваюсь, і для чого і запросив засоби масової інформації, щоб вони цю позицію, мою особисту позицію обласної державної адміністрації, донесли до громадськості, до мешканців міста Суми і нашої області.